культурне подвір'я Тисменичини. Така мистецька акція відбулася у центрі міста у рамках святкування Дня Незалежності. Кожен населений пункт нашого району презентував свої фольклорні здобутки, особливості приготування страв та візитівки рідного краю. Відкрили святкування керівники району. Разом з іноземними делегаціями вони мали змогу побачити щедрість українців. Хочу подякувати всім учасникам сьогоднішнього фольклорного містечка, які знайшли час, можливість представити свою громаду тут, на цьому святі. Я хочу сказати, що Тисменичина багата традиціями, і ці традиції ми зможемо показати представникам наших партнерів. Так що усім нам, тут присутнім і всьому українському народу, я зичу здоров'я, щастя, гарного настрою, добробуту та процвітання. Нашим гостям насолоджуватися миттєвостями на сьогоднішньому святі, також гарного настрою і подальшої спільної співпраці між нашими містами. Слава нам, слава нашим партнерам і слава Україні! Кожній родині, кожній людині нашого району зичу здоров'я, зичу добра, зичу всього-всього найкращого і святом нас! Слава вам, слава Україні! Національне вбрання, найоригінальніші рецепти страв та напоїв. Кожне село відображає традиції нашого народу. Ви бачите суто українські наші тисменецькі страви. Ці страви найпопулярніші у нашому місті. Це є наша тисменецька начинка, яка славилася завжди у нашому місті і випікалася саме тільки у нас. Пироги, вареники, коржі з маком, банош, борщ український, пампушки. Все, що може, що колись робили наші предки, те ми старалися представити на сьогоднішньому святі. Могла б село мити, а яся втопити. Могла б село мити, могла б село мити, а яся втопити. Можна сказати, вишивкою українською, яка була пов'язана з селом Клубівці, яка велася в селі Клубівці. І можна сказати, ми раді, що сьогодні ми побачили, як воно відбувається в різних селах. Українські весілля, українські вечорниці. І раді були представлені звичаї села Клубівці на теренах Тисменичини. Наша культурна спадщина багата і різноманітна. Дай Боже, щоб такі мистецькі свята в дальнішому проводились, адже це є єднання громад, і це те, що засвідчує свою прилеглість. Кожен приходить сюди, приїжджає з кожного села, привозить свою, знаєте, любов до своєї рідної батьківщини. І це сьогодні вилилося в такому мистецькому дворі. Кожна громада представила свій двір. Це чудове свято, і дай Боже, щоб ніколи не пропало. Слава Богу, що ми це підтримуємо, відновлюємо і продовжуємо. Думаю, що воно надалі так буде продовжуватись, бо це саме головне, я думаю. І думаю, що 26-та річниця досить молода. Нашу Україну хочу привітати насамперед усіх тисменичан, наших жителів Чорноліссів. І всю нашу українську націю з Днем Незалежності тримаємося, гуртуємося, бо ми цього варті. Польська делегація з міста Тщельце-Опольське також представила особливості своєї країни. Фольклорне подвір'я – це фестиваль, який об'єднує найкраще. Це одна з найбільш очікуваних подій цього літа.